Мальовниче озеро, що у парку Івана Франка, об'єднало навколо себе 121 рибака. Саме ці чоловіки за своєї ініціативи, своїми зусиллями та за власні кошти намагаються відновити, примножити та зберегти підводний світ цієї водойми. У свій час зібралася ініціативна група рибалок, і я особисто звертався до мера міста, щоб ми навели тут порядок, зарибили цей ставок, напустили воду. Мер міста згодився, але сказав, ніяких будівель, щоб не було, щоб був порядок, чистота. Ви бачите, що порядок у нас є, чисто, все акуратно, ніде не сміття, немає нічого. І ми почали з того, що закупили 5 тонн мучки, закупили мішки, підняли дамбу, набрали рівень води. От. Затим ми зібрали кошти. На даний час є в спілці рибаків 121 чоловік, який здав кошти по 125 гривень. Запустили риби на 10 тисяч. От. Кожну суботу ми купуємо корм, відсів, макуху, годуємо рибу. Риби дуже є багато в ставку, от. Що підтверджується, навіть її видно, подивитися на воду, що є риба. Та, на жаль, існує ряд проблем, з якими рибалки намагаються боротись. А саме це людська недбалість. Анатолій каже, що в період нересту ловити рибу заборонено, та є особи, які цього закону не слухають. Але в нас люди не розуміють, що запущений мальок, лізуть, рибалять. Ми сваримося, бігаємо. Ну, трошки важкувато з нашими людьми працювати. І в мене б таке було побажання чи звернення до мешканців Надвірнянщини, щоб знали, що ставок зариблений, що ми ходимо, перевіряємо, дивимося за порядком, наганяємо, щоб рибаки потерпіли цей рік. А наступний рік, 10 червня, відкриємо офіційно рибалку. Тож половити рибку і зварити з неї смачноюшку рибаки зможуть уже зовсім скоро. Потрібно почекати лише рік.